З операційної не виходили по 14 годин. Американські пластичні хірурги оперували українських військових в Івано-Франківську. Працювали в обласній клінічній лікарні спільно з українськими медиками. Увагу зосередили на травмах голови, обличчя та шиї. Окремі поранення, кажуть, були надто складними. Докладніше далі. Серед пацієнтів американських хірургів – киянин Данило. Соціолог за фахом, чоловік у лавах Збройних сил із 2018 року. Під час звільнення Чернігівщини від окупантів потрапив під обстріл. 5 березня в мене був опік полум'ям під час бойових дій, під час обстрілу. І після того виворіт повіки. Це дуже така неприємна штука, що не можна повністю зімкнути очі. Ну, мені в Київському опіковому центрі в квітні ще зробили операцію. І вже я, ну, а вже ж міг хоча б трошки прикривати їх, і більш-менш якось. Тобто я вже думав, що то норма. Ось, але потім так сталося, що виповнив цю програму. Ось, і дуже приємно, бо зробили набагато краще. Мені зараз дуже комфортно спати. Я не прокидаюся посеред ночі, щоб робити якусь примочку. Пацієнтом американських хірургів став і Віталій із Кривого Рогу. Чоловік воює від початку бойових дій на українському сході. Взяв до рук зброю, коли ворог був на Київщині. Саме тоді зазнав тяжких поранень, втратив кінцівку, але не бойовий дух. Попри те, що пережив десяток операцій, Віталій хоче повернутися до війська. Повністю деформоване було обличчя на одній з частин. Це створювало певний дискомфорт і, скажімо, затягнувся процес лікування. Це вже 10-та моя операція, і вона найкраща. Вона найкраща з точки зору, що не повірити, можливо, що зі мною не в порядку, з психологічної точки зору, але я прийшов до тями під час операції, їм потрібно було дивитися на мої реакції. Я насолоджувався операцією, я не хотів, щоб вона закінчувалася. От такі професіонали зі мною працювали. Я хочу повернутися якомога швидше, безперечно. Хочу взяти участь в контрнаступі, я хочу, щоб вони відійшли до Владивостока. Працювали хірурги із пацієнтами, які мають травми голови, обличчя та шиї. Прооперували більше 30 бійців. Кажуть, деякі операції тривали понад півдоби і були дуже складними. Коли в пацієнта великий дефект нижньої щелепи, ми брали кістку з ноги разом із м'язами, м'якими тканинами та шкірою. Знаходили судини на цьому трансплантаті. Знаходили судини на шиї і під мікроскопом їх зшивали стіпками завтовшки, як волосина. І завдяки такій техніці цей трансплантат, який перенесений фактично з ноги на нижню щелепу, зможе живитися за допомогою судини шиї. Гроші на хірургічну місію збирали з різних джерел, але здебільшого вона благодійна. Американські медики навіть квитки купували власним коштом. Лікарі більшість заплатили самі свої квитки в Краків. Ми допомогли їм з житлом, з водіями, з готелями в Польщі і в Україні. Також і вони займалися своїм фандрейзингом. Одна з медсестер зібрала 65 тисяч доларів на цю поїздку, і завдяки цим грошам вони могли закупити ще більше матеріалів, які були потрібні. І багато з цих речей вони залишили тут. Операції тривали впродовж 4 днів, але підготовка до них аж півроку. Окрім того, що іноземні хірурги змогли допомогти бійцям, неоціненний досвід отримали і українські медики, які наживо дивилися операції з різних куточків держави. У нас є колеги, які зараз на передовій, вони так само могли переглядати це в живому режимі онлайн. Це дуже важливо, тому що наші лікарі повинні це робити тут, у нас на Україні. Ми не можемо всіх пацієнтів відправляти. Відправляти пацієнтів за кордон – це програшний варіант для нашої держави і для наших лікарів. Тому що ми не бачимо цих операцій, ми не знаємо тоді, як вихожувати цих пацієнтів. А пацієнтів насправді є дуже велика кількість. Американські колеги консультуватимуть українських медиків і надалі у режимі онлайн. Та обіцяють повернутися з новою місією через півроку. Ольга Рега, Ігор Попик, Івано-Франківськ, 5 канал.